Свято переноситься, але не скасовується. Свій поважний ювілей шевченківці відзначатимуть у грудні наступних вихідних. У подарунок містянам готують ювілейний концерт «Нам 90». «Нам 90, тому що вперше цей театр відкрив свій занавес в 1931 году, 5 ноября. Так по документам, так оно і є. Ну, а, к сожалению, мы хотели это сделать 5 ноября, но карантинные условия нам не позволили. Но тем не менее, это 90-й сезон театральный, и он весь юбилейный. Поэтому все равно мы хотим этого праздника, и коллектив заслуживает этот праздник, потому что за 90 лет жизненного пути пройдено немало, преодолено немало препятствий. Вже 90 років сцена театру Шевченка оживає для свого глядача. За цей час поставлено чимало класики й модерну. До ювілею команда підготувала професійне рев'ю, театральний мікс з найяскравіших фрагментів вистав. Ми живемо для того, щоб зритель наш духовно возрождався на кожному нашому представленні. В програмі нашого концерту він составлен так грамотно, щоб зрителі, самое лучшее, що у нас було за ці періоди театрального сезону, увиділи і ще раз вместе з нами. 90 років ювілей, таке буває не кожного року. Ми дуже раді, що нарешті ми з глядачем, глядачі з нами. Дуже сподіваємося, що концерт буде занадто святковим, за емоціями, за почуттями. Готуються ретельно, обіцяють, шанувальників сценічної майстерності не розчарують. Паралельно готують і новорічне шоу, в роботі й дві нові постановки. Одна з них – сучасне прочитання мюзикла «Джекіл і Хайд». Саме замечательна дата, тому що для нашого міста 90 років – це великий срок для театру в тому числі. Мне очень приятно, что я в этом театре много лет и видела здесь хороших режиссеров, хороших актеров, хорошие постановки, участвовала в них и делала их вместе с нашими дорогими артистами и нашим замечательным оркестром. Тож, свято театрального мистецтва наближається і чекає на гостей наступної суботи та неділі. Надія Шевченко, Владислав Талалай, «Цей день».